Спортивно-підготовча поліцейська школа «Самсон права» занесла свою заявку на участь у змаганнях відкритого чемпіонату Хмельницької області з військово-спортивного. Гончур Тетяна Миколаївна, яка є представником по регламенту, вона відмовилася, цю заявку в мене не прийняла, відвернула спиною, і я відпустив цю заявку, вона впала перед її ногами. Нічого не пояснило. Якщо наші спортсмени зараз не зможуть виступити на цих змаганнях з відкритого чемпіонату Хмельницької області, то надалі вони не зможуть виступити на всеукраїнських змаганнях і потрапити в став збірної України і виступити на чемпіонат світу. Спортивно-підготовча міністерська школа звернулася до суду тим, щоб спортсмени нашої школи змогли виступати на змаганнях від міського, обласного та всеукраїнського рівня, це по виду спорту, військово-спортивне багатоборство, в тим, що наше конституційне право, щоб діти виступали на будь-яких змаганнях. Вони вказують в тому, що ми не являємося членами цієї організації, тому не можемо виступати на цих змаганнях. Управління фізичної культури і спорту міста Хмельницького Ремя Сергій Степанович надав нам листа в тим, що наші спортсмени обов'язані можуть виступати на цих змаганнях від міського до обласного рівня.